Напередодні ювілею парку Олександрія білоцерківська перлина отримала у подарунок нове – яскраве обличчя. Ідея була при спільній нашій зустрічі і бесіді з Андрієм Петровичем Королем підсвятити якусь значну пам'ятку архітектури в нашому місті або якийсь значний об'єкт. Довго ще думали, перебирали декілька варіантів і вирішили все-таки зупинитись на нашому дендропарку Олександрія. Так як це є перлина Білої церкви, це туристи Білої церкви, це містяни Білої церкви. І цьогоріч дендропарк Олександрія святкує 230-річчя. І це якби ми вирішили зробити такий подарунок парку Олександрія і підсвітити центральний вхід до нашого дендропарку. За мету творці проєкту поставили собі збільшення туристичної привабливості нашого міста. Основна мета цього проєкту – збільшити туристичну привабливість міста Білої церкви, тому що парк є перлиною, яка манить сюди туристів з усього світу. І ми почали робити цей проєкт. Проте пан Олександр переконує, що навіть маючи на меті створення яскравих проєктів, доводиться стикатися із нерозумінням з боку міської влади. Не відповідає дійсності основний такий зміст того, що міська влада декларує, що вона хоче працювати з місцевим бізнесом, з місцевими підприємцями. Це не відповідає дійсності. І не тільки в нашому випадку. У нас є дуже багато проєктів для розвитку туристичної привабливості нашого міста, але, на жаль, ні управління культури, ні управління капітального будівництва, ні архітектура міста не вважає це за потрібне, може в них якісь інші плани. Відтепер Олександрія має нове обличчя, та керівники проєкту переконують, це лише початок. Далі буде більше. Анна Ніколаєць, В'ячеслав Кліпач. Новини. Телеканал «Крокус».